Мы з вами продовжуємо вивчати курс сучасної веб-технології і UX дизайн. З цього приладу я вам нагадую, що у нас на дистанційній платформі ви можете передивитись зміст цього курсу, передивитись попереднє навчальне відео, яке розглядає організаційне питання. І наш курс містить наступне. Ну, по-перше, ми з вами розглядаємо, одну хвилинку, я перемкнусь на нашу презентацію до курсу. Ми розглядаємо розвиток веб-технологій від паперових носіїв до наших мобільних пристроїв та інтерактивних якихось девайсів. А в рамках цього, оскільки ви проходили на першому курсі інформаційної системи технологій, там був розділ про глобальну мережу, ми вже знаємо історію створення глобальної мережі, сервіси, які використовуються, принципи праці глобальної мережі, і ми не будемо повторювати цей курс. А вже ж ці навчальні відео на нашому YouTube-каналі доступні, ви можете їх передивитися. Але для того, щоб не марнувати багато часу, ми будемо використовувати ще інтерактивний курс нашої національної освітньої платформи «Прометей», про котрий в попередньому відео йшлося. В нашому курсі я додав посилання на цей навчальний курс на платформі «Прометей». Ось цей навчальний курс. І якщо у вас буде час, ви можете передивитись у вступної частини. Наприклад, ну, мабуть, це не на першому тижні в них інформація була, а на другому тижні. Там є принципи, вони викладають про те, як працюють інтернет та браузери, і трохи розповідають про дають історичні довідки. Ну, тобто, ви бачите, що таке система доменних імен та таке інше. Ми з вами не будемо розглядати з нуля, просто нагадаємо це. А ви, будь ласка, переслухайте навчальне відео невеличке, яке тут є, і відповісти на питання тестове з цього приладу. Отже, ми з вами будемо вивчати спочатку у розділі веб-технологій створення веб-проєктів. Також ми з вами розглянемо невеличку класифікацію сайтів, невеличку класифікацію програмних засобів, які нам будуть потрібні під час веб-розробки. І трохи подивимось ще раз, як працюють наші глобальні мережі з метою під час створення веб-проєктів використовувати саме ті сервіси, які нам з вами потрібні. Отже, ми вам нагадаємо, як працюють інтернет-браузери. Тобто, ну, ви бачите, я користуюсь Google Chrome, і ми будемо протягом нашого курсу саме орієнтуватись на цей програмний додаток. Отже, що відбувається для нас, коли ми вводимо до рядкового пошуку або до адресного рядку доменне ім'я? Ну, ви бачите, що взагалі існує таке поняття, як URL. Ну, з ним ви вже знайомі, уніфікований локатор ресурсів. Саме до нього ми, завдяки ньому, ми до наших сайтів відповідно маємо доступ. З чого він складається? Він складається з наступних елементів. Наприклад, це протокол. За умовченням, якщо ви пам'ятаєте, є безліч протоколів: захищений протокол передачі гіпертексту, протокол обміну файлів FTP може бути, да? Та протоколи поштові, новосні та таке інше. Їх дуже багато може бути.
І ці протоколи у нас працювали на окремих портах. Ну, за умовченням, ми не використовуємо додавання протоколів та портів, тому що це робиться автоматично. Ну, наприклад, якщо ми бажаємо зайти до Фейсбука, ми з вами під час введення просто можемо набрати Facebook.com, а додаток сам додасть ось тут те, що вам потрібно. Ну, тобто порт і протокол. Якщо ми скопіюємо цю інформацію, ви побачите, що було скопійовано вже і протокол захищеної передачі гіпертексту. І ось тут ми бачимо, що немає порта. Ну, порт, я вам нагадаю, через двокрапку зазвичай ставиться 8080 за умовченням або 80-й порт. Це мінімальні дані, які потребує система для того, щоб отримати доступ до нашого веб-сайту. Так? Отже, можливо використовувати ось цей елемент www, можливо не використовувати, а якщо налаштовано потрібним чином веб-сервер, доступ до сайту буде і так, і інакше роздано. А отже, в якості хоста ми можемо використовувати доменне ім'я, або ми можемо використовувати IP-адресу. Ну, це теж ми пам'ятаємо, з чого складається IP-адреса, з чотирьох трьохдіджитових чисел, які розділяються комою. Отже, можливо, так чи інакше звертатись через наші браузери до інтернет-ресурсів. Ну, навіщо нам взагалі може потребуватись звертання до нашого з вами ресурсу за IP-адресою? Ну, наприклад, якщо ви бажаєте звернутись до самого власного комп'ютера, на якому ви знаходитесь, ви можете користуватись так званою заглушкою, тобто звертання до вашої сетевої адреси. Ну, таким чином, наприклад. Це інколи потрібно. Також нам це може знадобитись під час налаштування техніки такі, як Wi-Fi роутери. Ну, тобто, зазвичай для того, щоб налаштувати Wi-Fi роутер, ми користуємось адресою ось такою. Ну, це зазвичай йдеться у вас в інструкціях до Wi-Fi роутера 0.1.1.1, інколи буває. І ми отримуємо доступ до системи налаштувань роутера, ну, для того, щоб налаштувати під'єднання до вашого інтернет-провайдера, для того, щоб налаштувати систему бездротового зв'язку, роздачу, тип сигналу налаштувати, безпеку, паролі та таке інше. Ну, тобто адміністративний інтерфейс керування вашими роутерами. Тобто це теж нам потрібно трошки знати. Ну, ці навики, ця інформація у вас вже взагалі є. В якості параметрів ми бачимо тут або може бути теки, в яких документи зберігаються, або посилання на інші сторінки, та так звані якорі, які після знака решітки використовуєте. Тобто це посилання на ті ж самі сторінки для того, щоб до них звертатись, використовуються ось такі якорі. Ну, про це більш дрібно ми будемо під час розглядання мови розмітки гіпертексту розмовляти. А зараз просто я вам нагадую, що таке універсальний, уніфікований локатор ресурсів, тобто його синтаксис у нас існує. І саме його ми додаємо до інтернет-оглядача. Ну, ми знаємо, що є популярні інтернет-оглядачі у нас, їх велика кількість. Це може бути Google Chrome, це може бути, ну, ось у нас є така картинка, яку ми з цього курсу отримали. Google Chrome, Mozilla Firefox, Internet Explorer, або взагалі зараз це Edge.
опера та ще щось, я вже даже навіть не пам'ятаю, що це було. Це найбільш поширений інтернет-оглядач, взагалі здебільшого інтерфейс у них більш-менш подібне, універсальне. З точки зору нас, ми повинні знати, як працює інтернет-оглядач. Ось така картинка у нас з вами є. Тобто є користувальницький інтерфейс, user interface, з яким ми як користувач працюємо. Ось він складається із вкладинок, які ведуть до наших відкритих інтернет-проєктів. Є панелі налаштувань та таке інше. Отже, коли ми через рядок заповнення адреси додаємо та натискаємо Enter, відбувається те, що наш сигнал за допомогою Browse Engine, тобто за допомогою... відповідної, як би це мовити, мови програмування або мови передачі інформації, звертається до цього оглядача, а наш оглядач сам має передавати дані до веб-сервера, ну тобто пошукові запроси або запроси на отримання інформації до нашого цього сервера. На сервери ця інформація обробляється та видається обратно через користувальницький інтерфейс. Користувальницький інтерфейс працює наступним чином. У нього є система візуалізації інформації. Ну, ми ж бачимо не командну строку, ось таку з відповідним кодом. Ми бачимо вже на виході інформацію в візуальному вигляді, і текстові частки є, і графічні елементи, і відео, і інтерактивні елементи. Усе це формується на нашому персональному пристрої за допомогою інтернет-оглядача, тобто цієї системи візуалізації. Так, де воно в мене? Я знов загубився, пробачте. Для інтерактивних елементів, для їх формування використовуються відповідні мови програмування. Наприклад, є мова програмування JavaScript. Інтерпретатор цієї мови, він вбудован до інтернет-оглядача. Ну, тобто програмний код використовується саме на вашому пристрої в інтернет-оглядачі за допомогою цього інтерпретатора вбудованого. Ваш інтернет-оглядач. Також, а вже ж вбудована мова розмітки гіпертексту, гіпертекст Market Language, він теж вбудований до інтернет-оглядача нашого з вами. І таким чином, завдяки цієї мови, цим мовам програмування, у нас після отримання інформації цей движок візуалізації виводить потрібну інформацію до нас. Отже, таким чином, ну приблизно таким чином, у двох словах і працює інтернет-оглядач. Якщо ви бажаєте отримати більш детальну інформацію, ви теж можете звертатись до курсу інтерактивного на національній платформі. А ми з вами будемо рухатись далі. Річ у тому, що частіше за все усі веб-розробники, вони поділяються на два типи спеціалістів. Більш дрібно ми зараз будемо розглядати, що це за спеціалісти. Але нас буде цікавити, що це за два типи спеціалістів. Ну, коли ви бачите курси в інтернеті, дуже часто там пишуть курси фронтенд-розробників або веб-розробників. Ну, може бути курси програмістів, курси веб-дизайнерів та таке інше. Но
існує два типи спеціалістів. Перше займаються тим, що замислюються над тим, який функціонал буде у сайту, яке графічне оформлення у цього сайту буде і яким чином і де буде розташовані елементи керування вашим інтернет-проєктом. Це може бути і мобільні проєкти, і звичайні якісь сайти, і інші типи, які ми будемо роздивлятись. Тобто фронтенд-розробники, вони займаються зовнішнім виглядом, тим, з чим працює користувач. Саме користувач бачить працю фронтенд-розробника, бо це інтерфейс вашого сайту. Відповідно, до цього існує і другі спеціалісти, які над цим не дуже замислюються. Це спеціалісти так звані бекенд-розробки. Бекенд-спеціалісти займаються логікою сайта, саме програмуванням. Тобто те, що користувач не бачить під час користування цим сайтом. Вони розробляють алгоритми, як будуть керуючі елементи працювати. Вони розробляють методи зберігання даних. Тому навички, які потребують ці різні спеціалісти, вони дещо різні. Ну, взагалі ми зараз теж скористуємось прикладами з курсу UX-дизайну і веб-розробки для того, щоб подивитись на те, що використовують різні типи спеціалістів. Ну, наприклад, фронтенд-розробка. Ми будемо користуватись протягом нашого курсу навичками, які потрібні саме фронтенд-розробниками. Ну, тому що це простіше, і у нас не курс професійного програмування під веб, а такий більш курс, який дозволяє нам уявити принципи, етапи та навички, які потрібні цим спеціалістам. Отже, у нас з вами існує мова розмітки гіпертексту HTML, завдяки котрої оформлюється зовнішність наших сайтів, елементів та усього іншого. Це не мова програмування, тому розібратися цією мовою можливо досить швидко, навіть не маючи якоїсь спеціальної підготовки для того, щоб це робити. Також здебільшого усі платформи праці з документами вміють експортувати інформацію, будь-то текстова інформація чи графічна інформація, до мови розмітки гіпертексту. Ну, тобто, навіть якщо ви будете використовувати текстовий редактор Word, він може ваш документ перетворити до інтернет-сторінки для того, щоб ви її мали розміщати. Тому ви з цим зустрічатись можете дуже багато разів та дуже просто і корисно. Взагалі, то ми можемо передивитися, ну, вже я теж можу вас до навчального курсу звернути. Річ у тому, що там існує кратка історія мови розробки, історія мови розробки гіпертексту, і ви побачите, що з початку 90-х років попереднього століття ця мова стрімко розвивалася. Під час розвитку спочатку вона дозволяла передавати суто текстову інформацію і якось цю текстову інформацію розташовувати в нашому інтернет-глядачі. Але протягом зростання можливості по передачі даних у нас
швидкість доступу та передачі інформації збільшувалась, і стало можливим передавати не тільки мову, не тільки текстову інформацію, а й якусь графічну інформацію. Отже, до мови розмітки було додано можливості праці з графічними елементами, потім праці з аудіоелементами, потім вже мультимедіа дозволило внедряти відео та таке інше. Тобто у цієї мови були модифікації HTML першої версії, другої, третьої, четвертої, п'ятої та таке інше. І взагалі у активної зараз версії 5 існує можливості по тому, що ми з вами можемо додавати деякі інтерактивні елементи самою мовою розмітки гіпертексту. Але для того, щоб робити наші інтернет-сторінки більш уніфікованими та структурно моделювати весь процес розробки, були створені додаткові каскадні таблиці стілі. Каскадні таблиці стілі – це технології, які дозволяють нам з вами розробляти, наприклад, у окремих файлах, які ми підвантажуємо до наших інтернет-ресурсів, налаштування щодо фонів, щодо стилі текстових, щодо проміжків між об'єктами, типів вирівнювання та таке інше, навіть інтерактивні елементи, зберігати в окремих документах каскадних таблиць стилі, подгружати ці стилі, таким чином зберігати повне оформлення та редагувати його більш гнучке та стрімке. Ну, трохи далі ми більш детально про це порозмовляємо. Це, як і мова розмітки гіпертексту, каскадна таблиця стилі – це звичайний текстовий документ, який ви можете в звичайному текстовому редакторі редагувати, який просто містить інструкції щодо конкретних об'єктів, до яких він звертається. А далі у нас існує, оскільки, як ви бачите, за допомогою цих двох мов або структур налаштувань немає змоги розробляти якісь інтерактивні проєкти, дуже складні. Ну, тому зазвичай нам потрібна якась мова програмування, яка б дозволила нам доробляти модулі, які нам потрібні під час праці з цим проєктом. Ну і під потреби глобальної мережі були розроблені спеціальні мови програмування. Ну, наприклад, мова програмування JavaScript, яка дійсно розроблялась для того, щоб поширити можливості інтернет-проєктів. Якщо ви вже вивчали мови, ви, мабуть, знайомі з дуже популярною мовою, що має назву Java, і Java і JavaScript – це дві різні мови програмування, які ніяк друг друга не стосуються. Чому вони за назвами дуже схожі? Це був деякий рекламний ход, я вже не пам'ятаю, як ця мова JavaScript раніше називалася, але вона не була дуже популярною. Отже, для того, щоб популяризувати цю мову, їй змінили назву на JavaScript. Як саме вона називалася, ви можете з інтерактивного курсу на Прометеї теж дізнатись. Там історія створення цієї мови теж широко розглянута. І там надані розробники цих мов та історія створення. Але нас цікавить тільки технічне використання для наших потреб. Ну, взагалі, зараз також використовується дуже широка мова Python у веб-розробці, а не тільки у програмуванні. Тому, ну, ви бачите, що ця мова використовується в бекенді. Отже, ви бачите, що ці три навика,
ці три мови потрібно знати для того, щоб реалізуватись як фронтенд-розробник. Це мінімально. Також ви бачите в навичках, що існує Photoshop, ну, графічний редактор, котрий ми з вами теж вивчали. Чому? Річ у тому, що там 20-30 років тому назад спеціалісти з веб-дизайну, вони малювали інтерфейси сайта саме в цьому графічному додатку. Ну, тоді ще не були поширені, спеціалізовані під веб-дизайн графічні додатки або хмарні сервіси, тоді їх ще не було. Отже, Photoshop використовувався для потреб веб-дизайну, ну і взагалі знання растрового редактора нам потрібно для того, щоб оформлювати зображення, які ми будемо додавати до наших веб-сторінок. Тобто, бажано, щоб ви знали цю мову, пробачте, цей програмний додаток. Є і хмарні сервіси, наприклад, Canva, яка теж може використовуватись, або Figma теж може використовуватись для цих потреб під час веб-розробки. Також навики семантичного програмування, знання семантики, знання того, як утворювати різні типи сайтів, ми з цим будемо стикатися, та синтаксис, валідація, перевірка вашого кода на помилки, на логічність, та на те, щоб він не був перевантажений якимись елементами. Ну, тобто, це навички, які потребують фронтенд-розробники. Та й у фронтенд-розробці є безліч професій, які ми зараз теж будемо потрохи дивитись та розмовляти саме про них. Отже, повернемось до програмування. Бекенд-розробники – це саме програмисти. Що вони повинні знати? Ну, зазвичай, якщо ви подивитесь більшість сайтів в інтернеті, зараз на момент 23-го року використовують в якості базової мови розробки інтернет-проєктів мову PHP. Ну, відповідно, для того, щоб бути спеціалістом, до якого буде попит, ми повинні знати цю мову розробки. Більш ніж 30 років ця мова лідує серед мов розробки. Ну, зараз, як я вже казав, дуже набирає швидко популярності мова Python або Python. Ну, вона використовується в дуже широкому спектрі. Це мова, завдяки котрої розробляються елементи штучного інтелекту, веб-сайтів, написання додатків та таке інше. Також ви бачите, що також є мова Java, яка теж є під час розробки дуже популярним. Це мова використовується не тільки веб-розробки, а й звичайної розробки додатків, тому таке існує. Мова Perl теж, може, вона і не дуже популярна, як попередні, але дуже багато років вона теж використовується. Здебільшого, чому у нас такий є розподіл? Річ у тому, що фронтенд-розробники можуть працювати без додаткових програмних якихось засобів. Якщо у вас є пристрій, текстовий редактор та оглядач, ми можемо працювати. Бекенд-розробники, на жаль, працювати так не можуть. Чому? Тому що інтерпретатори цих мов програмування, вони відсутні в інтернет-оглядачі. Тобто, якщо ви напишете на цієї мови програму, для того, щоб її запустити, нам потрібен інтерпретатор. Зазвичай ці інтерпретатори цих мов працюють на веб-серверах. Тобто нам потрібен фізичний сервер. До нього встановити серверну операційну систему. Ну, зазвичай це серверна операційна система
на базі Linux'ів або Unix'ів. І там ми повинні встановити веб-сервер для того, щоб там були можливості для зберігання та доступу наших HTML-сторінок, до яких звертається наш інтернет-оглядач. Після встановлення веб-серверу нам потрібно встановити інтерпретатори мови, на якої ми будемо вести розробку нашого сайту. Тобто інтерпретатор мови PHP. Зазвичай, ну, інтерпретатор Java, інтерпретатор Python та таке інше. Тобто це додаткове програмне забезпечення, яке може працювати на серверах. Ну, тобто без серверних додатків ми не зможемо користуватись цими інтерпретаторами. Ну, це деякий мінус. Ну, тобто для професіоналів потрібно більш професійні програмні засоби. А у цих мов вони теж стрімко розвиваються, і кожного року у тій ж самій мові PHP ви побачите, що є версія 4, 5, 6, 7 та таке інше. Та там є 6.4, 6.6, 7.2, 7.4 та таке інше. Тобто версії різноманітні цих однієї ж цієї мови. І річ у тому, що чому у нас є різні версії, тому що додавалися нові оператори, які дозволяють нам робити якісь операції більш гнучко. І деякі мови підтримують ці нові оператори, деякі не підтримують, тому це є важливим під час вивчання мови, яку версію ви вивчаєте. Від цього буде залежати і оператори, та те, яким чином ці оператори будуть працювати. Ну, отже, для того, щоб працювати бекенд-розробникам, нам потрібно навчатись, ну, багато часів, та, ну, завжди бекенд-розробники отримують, мабуть, більшу зарплатню, але навичків потрібно теж дуже багато. Ви бачите, що є так звана система .NET, яка зазвичай встановлюється на сервери операційними системами Microsoft Windows Server. Отже, це теж окрема область застосування. Здебільшого у нас з вами використовуються NIX-системи якості базових, на які встановлюються веб-сервери. Ну, найбільш поширені веб-сервери мають назву Apache. Зазвичай ми будемо їм теж користуватись під час наших вправ та лабораторних. Отже, ми трошки подивилися навички і різниця між цими типами розробників і програмних середовищ розробки. Деякі не потребують їх взагалі, деякі потребують спеціалізованих. А отже, сьогодні ми трошки звернемося до типів веб-сайтів, які у нас взагалі-то бувають. Ну, якщо загально дивитись на типи веб-сайтів, їх можливо, ну, умовно розділити на дві частини. Це повністю статичні сайти, на яких нічого нікуди не рухається, не змінюється їх контент взагалі. І він є повністю статичний, не, тобто незмінний. З точки зору контента, тобто наповнення, воно не змінюється. І з точки зору інтерактивних елементів, ну, і вони можуть там бути взагалі відсутні. Це статичні сайти. Для того, щоб розробляти статичні сайти, нам достатньо знати дві мови. Мови розмітки гіпертексту та каскадні таблиці стилю, CSS. Каскад стиль стишить, да? А динамічні сайти, динамічними сайтами вважаються ті сайти, зміст котрих можуть змінюватись. Це може бути якась новосна лента,
яка, наприклад, імпортується з новосної системи. Або просто ви ведете якийсь блог, наповнюєте його інформацією щоденно, і у нас там сторінки додаються, замінюються, якось перекручуються, перетворюються та таке інше. Це може бути інтерактивні елементи керування цим сайтом, які в залежності від побажань користувача якимось чином змінюються або підгружаються. Отже, у нас додається якась мова програмування, яка дозволяє додавати ці інтерактивні елементи. Ну, якщо розглядати фронтенд-розробку, це, звичайно, буде мова наша JavaScript. Ну, як мінімум мова JavaScript. А якщо це функціональна якась система керування сайтів, сайтом, там взагалі-то може бути що завгодно використовуватись в якості цієї мови. Отже, ми з вами далі трохи подивимось на типи сайтів, які у нас бувають типи сайтів. Так, я не зробив для цього сторінку окремо. Ну, ми трохи її розглянемо. Ну, це умовна класифікація сайтів. Чому нам потрібно її знати? Ну, річ у тому, що частіше, якщо ми працюємо в цій сфері, ціна розробки буде залежати від цієї класифікації. Ну, що саме просте у нас? Це сайт-візитівка, наприклад. Представництво в інтернеті, воно може містити одну сторінку, чотири сторінки, яке дає інформацію про вашу компанію та контактні дані. Ну, тобто 2-3 сторінки або про вас як спеціаліста і контактні дані вас як спеціаліста та ваші навички. Ну, дійсно може бути одна сторінка, тому сайт-візитівка – самий простий варіант, ну, який ми будемо на практиці теж розглядати. У нас є корпоративний сайт, є комерційні сайти, є, ну, ще можливо умовно поділяти на платформи це, наприклад, електронні магазини, каталоги, пошукові системи та таке інше. Ну, приблизно ось так ми набросаємо цю класифікацію. Також трохи подивимось і спробуємо розглянути, що це таке, як воно виглядає на прикладах. Ну, наприклад, у нас є що? Є корпоративний сайт, ну, взагалі можна сказати, що це освітній сайт, інколи їх умовно теж розділяють на такий тип, який містить інформацію щодо окремого, ну, діяльності цього сайту. Ну, я би назвав освітні сайти деяким розділом корпоративних сайтів, які містять ось такі елементи. Ну, якщо ми звернемося до нашого університету, у нас теж існує корпоративний сайт, ну, або освітній сайт, який містить ось таку структуру. На жаль, не оновлюємо. У нас існують сторінки, які дозволяють нам бачити контактну інформацію, але тут багато, багато сторінок. Тобто корпоративний сайт може містити сотні сторінок та повну інформацію щодо діяльності закладу, який він висвітлює. Ось у нас з вами існує корпоративний сайт видавництва, який дозволяє нам бачити перелік
і цей корпоративний сайт містить у собі комерційну платформу, завдяки котрій ми можемо отримувати інформацію та купувати певні типи об'єктів. Ну, тобто тут два типи сайтів додано до одного, де ми можемо користуватись сайтом для того, щоб бачити інформацію та купувати якісь елементи. Ще один освітній сайт ще одного університету. Ну, зазвичай корпоративні сайти містять новостні ленти. Сайти освітні теж містять новостні ленти з подіями. Бачите, календар подій. Та по розділам, та по підрозділам тут є якісь частинки. Дуже багата кількість елементів. Сайт представництва в інтернеті. Ну, можливо було додати представництво компанії. Він містить дещо більше інформації, ніж сайт-візитівка. Але його основна мета створення такого сайту – надати інформацію про компанію, трохи висвітлити розділи напряму дії цієї компанії та використовувати та надавати інформацію. Ну, взагалі, дуже часто у нас з вами використовуються ще односторінкові сайти. Ну, раніше дійсно вони були популярними. Односторінкові сайти, мабуть, це цю назву ми додамо, їх називали лендінг. Тобто це дуже довгий сайт, протягом котрого ми прокручуємося, прокручуємося, і вся інформація вона була у нас на однієї сторінці. Ми просто по цієї сторінці мандрували. Взагалі зараз це використовується на усіх сайтах, тобто дуже-дуже довгий елемент. Ну, це не лендінг, тому що у нас існують такі розділи цього сайту представництва компанії. Ось у нас існує ще сайт опери, який дозволяє нам дивитися на щось. Тут теж використовується блочна структура та декілька сторінок, яка дозволяє нам перемикатись, теж представництво компанії. Сайт представництва Audi містить перемикачі та декілька сторінок, які дозволяють бачити цю інформацію. З точки зору того, чи статичний це, чи динамічний сайт, ну, скоріш за все, тут дуже рідко змінюється інформація. Ну, мабуть, щорічно під час виходу нової моделі. Тому на 100% сказати, що це статичний сайт, ми не можемо. Ну, плюс тут використовуються, як ви бачите, інтерактивні елементи, перемикачі деякі, які дозволяють нам отримувати ту чи іначу інформацію. А ще по типу використання сайтів ми з вами можемо побачити наступне. Ось динамічний сайт, ви бачите, використовуються тривимірні елементи для дизайну. Ну, інтерактивними елементами може не тільки бути якісь слайдери, перемикачі, додавання відео, але й використання 3D-технологій для того, щоб ну, робити більш унікальним працю з нашими сайтами. Ну, тобто перемикачі на сторінки здійснюються за допомогою ось таких інтерактивних елементів, які ми можемо розробляти. Розробляти ми їх можемо в Blender або 3D Max. З цим програмним забезпеченням ми з вами вже знайомі. Ось, бачите, є інтерактивний тривимірний об'єкт, який нам дозволяє перемикатись на якісь сторінки, які ми можемо потім передивлятись. Ну, це сайт Fashion,
модний, наприклад. І ми можемо користуватись. Існує декілька варіантів. Так, це у нас комерційна платформа. Ну, комерційних платформ ми взагалі бачили вже багато. Корпорація Apple, корпоративний сайт. Теж існує менюшки інтерактивні з перемикачами на відповідні розділи сайту. Сайт, який повністю розроблений за тривимірними технологіями, тобто ми рухаємось у ось такому всесвіті. Зараз я ще рухатись якось не дуже добре вмію. Та дивитися на цей всесвіт. Ну, взагалі тут можливо було побачити мандруючих таких, як і ви, користувачів. Можливо, заходити до якихось сторінок чи локацій для мандрування або спілкування. Ще що у нас існує, ось, наприклад, EpicNet, який дозволяє перемикатися за допомогою меню тривимірного, яке містить ось такі елементи. При перемиканні ми мандруємо сторінками, зазвичай, різноманітними. І інколи ось такі елементи тривимірні у нас розробляються для того, щоб зробити ці сайти більш цікавими. Так, це у нас ALX. Це у нас ще один з прикладів тривимірних сайтів, на яких ось так ми перемикаємось між сторінками тривимірними. Бачимо різні сфери діяльності, наприклад. Ну, я думаю, що це дуже цікаво під час розглядання. Ну, мені здається, що користуватись такими сайтами більш зручно на больших екранах або бікбордах навіть, ніж на мобільних пристроях. Але це дуже цікаво. Ось ми мандруємо різними властивостями, бачимо, про що розповідає перемикач та таке інше. Отже, я маю надію, що ми передивились деякі тренди та трохи уявили собі, які бувають сайти, навіщо вони використовуються, за яких потреб. Потреб для того, щоб користувачі уявляли, чим займаються компанії, які висвітлюють свою інформацію на цих сайтах, як це зробити найбільш яскраво та зрозуміло, ми з нами та цікаво для користувача теж подивилися. Отже, ми з вами повертаємося до нашої презентації. Пошукові сайти, каталоги та таке інше, тобто це окремі типи, які ми можемо ще використовувати. Найбільш поширені під час розробки ось такі сайти. Лендінги також використовуються для продажу. Коли ви в Китаї закупили один тип товару, розробили одну сторінку, яка демонструє цей товар, з кнопкою «Купи мене», та таким чином ми з вами можемо працювати і далі.